Повне виконання Мінських угод – єдиний шлях до мирного врегулювання конфлікту на сході України. На цьому напередодні наголосив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній групі Мартін Седік. Дипломат зазначив, Мінські домовленості підписали 4 роки тому лідери Нормандської четвірки, їх схвалив Радбез ООН. Тож цей документ базовий для контактної групи. Київ і світова спільнота неодноразово наголошувала, Москва відверто ігнорує домовленості, всіляко перешкоджає обміну полонених, а підтримувані Кремлем бойовики постійно застосовують на Донбасі заборонене Мінськом озброєння.